Багато українців, отримавши свободу, право на підприємницьку діяльність, на самоорганізацію, не хочуть повертатися до Радянського Союзу. Але залишаються і ті, які дотепер ідеалізовують ту імперію і намагаються розповісти, що Україна за 30 років так і не змогла досягнути того рівня, який був раніше. Ви виросли, питає з молоком Совєтського Союзу. Їм піддакують різні експерти, інститути, аналітики, які кажуть, ота й справді ось ВВП чи якийсь інший показник був начебто кращий, ніж ми маємо на сьогодні. Через таку велику кількість упереджень, маніпуляцій, а також роботи наших і зовнішніх ворогів, які намагаються пояснити, що наша суверенність і незалежність є не дуже ефективною, ми вирішили зробити цикл відео, який будемо поступово видавати на нашому каналі. В основному будемо зосереджуватися саме на злоті десятиліття Радянського Союзу, не на голодомори, не на репресії, а на 70-ті і 80-ті роки. Взаємно благодарю. Всім привіт! З вами знову Валентин Красноперов, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Пишіть нам коментарі, подобається вам, не подобається, що треба поправити, не поправити, або, наприклад, зняти в наступних відео, ставте вподобайки, також підтримайте нас на Patreon, купляйте нашу продукцію, яку ми робимо для того, щоб розповсюджувати цінності вільного ринку і капіталізму, і залишайтесь з нами. Мабуть, найболючішою проблемою в часи Радянського Союзу була тема дефіциту. Неприродне абсолютне регулювання, а також планова економіка намагалася замінити ринок чиновником. Це породжувало перевиробництво в одних регіонах і серйозний дефіцит товарів в інших. Люди не могли у вільному доступі здобувати ковбаси, м'яса, гречки, солодощів, хліб. За цими товарами стояли довжелезні черги. Вже не говорячи про якісь предмети побуту, меблі чи техніку. Тут згадуємо анекдот Рональда Рейгана, де радянська людина не зможе прийти за автомобілем, вичекавши чергу, адже саме на цей час до неї прийде сантехнік. І тут з'являється інша проблема, яку ми успадковуємо від Радянського Союзу. Коли чиновнику дають функцію Бога, після цього з'являється корупція. Велика корупція. Простим громадянам нав'язувалась думка, що причиною корупції є шкідники або агенти Держдепа, які, переісполнившись планом Далласа, намагалися зруйнувати Союз, зокрема посіяти цю недугу. Хоча вона і є дитиною радянської системи. Дефіцит – великий двигатель общественних спеціальних отношень. Як згадували самі кегебісти і комуністи, перебування при владі стало настільки прибутковим, пише генерал Філіп Бабков, що в деяких республіках існувала навіть певна такса на отримання партквитка. У Південних республіках, пише генерал міліції Олександр Гуров, посада секретаря обкому коштувала 500 000 рублів, посаду начальника управління внутрішніх справ – 300 тисяч. Працівника ДАІ – від 3 до 5 тисяч. Торгівля партійними квитками і посадами свідчила про зрощування кримінальних структур із структурами державної та партійної влади, в тому числі зі структурами органів правопорядку. Гуров також пише, що в 70-80-ті роки у кримінального підпілля свої люди були в міських, обласних, радянських і партійних органах, а окремі з них вже пересунулися в апарат Радміну і ЦК КПСС. І як ми розуміємо, саме ці пости, які куплялися за гроші і надавали доступ до тих важливих дефіцитних товарів і їх можливого розподілення. З'являвся доволі іронічний стан, коли комуністична система заявляла про побудову безкласового суспільства. Натомість вона будувала ієрархію куди жорстче за Захід, закриту і недоступну для багатьох громадян. Дефіцит, породжений бажанням боротьби проти буржуїв, породжував і інші викривлення. Престижними стають професії вантажників і рубщиків м'яса. В народі цінувалися знайомства з працівниками торгівлі та посередниками, які мають на них вихід. Так звані сиділи на дефіциті. Суспільство було фактично розділено на касти, перехід між якими був доволі важким. В той час, як партійники могли дозволити собі імпортні та дефіцитні товари, інші думали, чим прогодувати свою сім'ю. В подальшому мали і проблеми з нашою елітою, джерелом якої була і номенклатура, яка була закрита, і люди, які на низах перерозподіляли товари, теж на закритих умовах. Ця спроба чиновниками і планарями керувати економікою не тільки приводила до певних дефіцитів, але й до катастрофічних витрат на виробництво. Понад 25% сільськогосподарської продукції втрачалося. Середня врожайність зернових в УССР у 80-х роках складала менше 14 центнерів за гектар.
Тоді це було в рази менше, ніж в країнах Заходу. Сьогодні ж Україна збирає 45 центнерів з гектар. Що говорити, коли тоді підсобні господарства, маючи лише 1% не найкращих земель, виробляли понад 70% картоплю і овочів для людей. Неефективність виробництва нарятувала навіть і те, що Радянський Союз був один з найпотужніших виробників і експортерів природних копалин в світі. Та і це не давало ефекту, адже промисловість була надзвичайно неефективна. Щоб виробити одиницю продукції, там витрачалося в 10 разів більше сировини, ніж у розвинутих країнах. Наприклад, для того, щоб виробити одну тонну паперу, в СССР витрачалося в 6 разів більше деревини, ніж на Заході. А споживання води радянськими заводами перевищувало західні показники у 30 разів. Яскравим прикладом такого неефективного і замкнутого економічного циклу є екскаватор, який добуває руду. З неї виплавляється залізо. З заліза виробляються верстати й матеріали, з яких виробляють ті ж самі екскаватори, якими замінюють попередні, які вже зносилися. Так створювалися цілі галузі, в яких практично нічого корисного, окрім металобрухту, і не вироблялося. І як тільки залізна завіса впала, не тільки для людей, але для товарів, ці всі екскаватори і інші виробництва Радянського Союзу були, по суті, прибрані з ринку разом з заводами, які їх виробляли. Значну частку ВВП Радянського Союзу складала військова промисловість, яка була пріоритетною за всі інші. За різними підрахунками, починаючи з 70-х років від 70 до 80% ВВП країни припадало на військове виробництво. Лише за офіційними даними, в середині 80-х тільки військовий бюджет складав понад 40% ВВП. І це ще ми не рахуємо ряд галузей, які виробляли військову продукцію та числились як виробники цивільної продукції. У ВВП доходило до абсурду. Саме у 80-ті роки Радянський Союз наздоганяє і переганяє Сполучені Штати Америки за кількості ядерних боєголовок. Ну, доявіть, як ядерні боєголовки, ту ж саму сатану, рахувати в ВВП і в якість життя, якщо ми хочемо теж ВВП порівнювати з якістю життя в певній країні. Та ніяк, просто збільшували кількість як і неефективної продукції, так і мілітаризованої продукції, і говорили, що ось бачите, люди і взагалі економіка Радянського Союзу була ефективніше, ніж сьогодні в Україні, уявіть собі. Про перебільшене ставлення до радянського ВВП говорить і радянська зайнятість, яка начебто була майже 100%, хоча по деяким даним 30% людей не мали нормальної роботи. Так от, неефективна економічна система доводила до того, що аж 70% населення Совєтського Союзу були за межею бідності. У 1990 році за офіційним курсом зарплата в Україні сягала $260, а за реальним, комерційним, не дотягувала і до $20. Сьогодні середня зарплата перевищує $530 США, виросли і пенсії. Тоді середньостатистичний пенсіонер отримав близько $60. Страшно уявити, та за тим же комерційним курсом це трохи більше $4. А зараз більше $140, що навіть з поправкою на інфляцію набагато більше. В цьому відео важливо розібратися і в ціновій політиці та зрозуміти, скільки могла собі дозволити радянська людина в порівнянні з Заходом і з Україною сьогодні. У 1980 році американець міг на середню місячну зарплату в $1140 придбати 770 кілограмів курятини, 1835 буханок хлібу, 3455 літрів молока, 2590 кілограм картоплі, 3560 літрів бензину. На авто марки Citation можна було назбирати за півроку. Воно коштувало $6200. Завдяки чому автомобілізація досягала більше 400 авто на 1000 населення. Кольоровий телевізор обійшовся би у $720, тобто у 2/3 зарплати. Окрім того, слід зауважити, що велику частину зарплати американці витрачали на оренду чи іпотеку та страхування. Проте за це вони отримували куди кращі умови життя в той час. В США на жителя приходилося 50 квадратних метрів житлової площі. Тривалість життя складала 74 роки. Народжуваність перевищувала 11,5 дітей на 1000 громадян. Всі терміни Совєтського Союзу мають бути використані у автентичній назві. КГБ, МВС, СССР, УССР і так інше. Це окупаційні терміни. Окупаційні. Все. В цей час житель СССР на свою зарплату, офіційно $245, міг собі дозволити 103 кілограми курятини. В державних магазинах, звісно.
1307 буханок хлібу, 739 літрів молока, 1214 кілограм картоплі, 243 літра бензину. Жигуль коштував біля 10 тисяч доларів. Тобто, щоб придбати авто, потрібно було працювати 3,5 роки, відкладаючи усю зарплату. Це в 7 разів довше, ніж в США. Тому лише трохи більше 50 людей на тисячу могли дозволити собі таку розкіш, як авто. Телевізор коштував близько 1100 доларів, більше 4 зарплат радянського громадянина. І хоча в СССР надавалося безкоштовне житло і медицина, та й рівень їх був у рази нижче. На одну людину приходилося 15 квадратних метрів житла, середня тривалість життя досягала 67,5 років, а народжуваність складала 8 проміле, куди менше, ніж в Сполучених Штатах. На середню зарплату в сучасній Україні 530 доларів можна купити 220 кг курятини, 650 буханок хлібу, 575 літрів молока, 1790 кг картоплі, 510 літрів бензину, що не менше, а то і більш доступніше, ніж за радянський період. Міфічною виявляється і ностальгія за радянським рублем, який вважають чи не рівноцінним або навіть міцнішим за американський долар. В 1961 році в країні відбувається деномінація. Після 1961 року американський долар коштує 90 копійок. Офіційно. Потім в США відбувається певна інфляція, і він доходить офіційно до 60 копійок. Але що за кордоном, що і в Радянському Союзі на чорному ринку долар коштував 8 рублів. А на 1991 рік його вартість досягає, за оцінками МВФ, уже 32 рубля за долар. 8 рублів, а далі і 32 – це й був реальний курс радянського рубля до долара. Отже, з 70 років існування Радянського Союзу було трохи більше десятка років так званих «золотих часів». І вони не є показовими і кращими, і такими, які ми маємо наслідувати. Ми вже пережили шок 90-х років, корні з яких є саме в Радянському Союзі. Ми це сказали в цьому відео, і ми будемо говорити далі і доводити це в інших відео. Нам треба йти далі, на Захід, реформовуючи нашу країну, і не забуваючи, що ми маємо бути незалежною, вільною країною власників і людей, які самі обирають, що вони мають робити, і беруть відповідальність за своє життя і за те, що вони роблять.